Мешканці вулиці Шопена звернулися до депутатського корпусу Ужгородської міської ради на початку сесії щодо незаконної забудови. Більше року мешканці мікрорайону по вулиці Шопена звертаються до різних інстанцій про незаконну вирубку дерев та прибудинкові зелені зони, знищені частини металічної огорожі вздовж пішохідної доріжки, незаконне здійснення будівельних робіт без дозвільної документації та паспорту об'єкту, самовільне захоплення чи привласнення земельної ділянки, знищення твердого покриття дороги, двору та пішохідних доріжок. Об'єкт вже обстежили комісійно представники міської ради. Порушення підтвердили. Мешканці обурені тим, що проходить забудова на зуттєвій фабриці. Багато таких проблемних питань, саме там вирізали дерева, забрали їхні тимчасові гаражі тих мешканців, проїжджають через самі подвір'я грузові автомобілі. Порушення, що об'єкт ведеться без відповідних дозвільних документів, реконструкція. Крім того, питання обговорили щодо проїздів через сусідні території. Дав завдання міський голова щодо юридичного управління, щодо звернення в суд, звернутися в ДІАМ в Київ, щоб дали дозвіл на проведення перевірки. Бо на сьогоднішній день під час військового стану перевірки заборонені. На 30 мільйонів гривень депутати дофінансували програму підтримки військових частин ЗСУ на 2024 рік. 200 тисяч гривень виділили на підтримку сімей загиблих захисників. На 120 тисяч гривень збільшили матеріальну допомогу ужгородцям по програмі «Добра справа». Одні з найважливіших – це зміни до бюджету Ужгородської міської територіальної громади, також підтримка різних державних установ та наших військових. Також було прийнято рішення про передачу бойлерної по вулиці Насипній на прохання Національної гвардії України, яка зареєстрована в місті Ужгород і безпосередньо знаходиться на цій вулиці. Серед іншого було розглянуто десятки адміністративних послуг, розглянуто різні звернення, зокрема депутатів, та заява одного з наших колег на дострокове припинення повноважень, яка не була підтримана колегами у зв'язку з його відсутністю. Мова про депутата Андрія Рибу. З важливого – потреба в модернізації очисних споруд, на яку потрібно 20 мільйонів євро. Коштів у бюджеті таких немає, шукають вихід. Працюємо з банком, Європейський банк реконструкції та розвитку, ЄБРР. Значить, у нас є можливість залучити ще кредит цього банку і також отримати грант для того, щоб ми змогли провести капітальний ремонт наших очисних споруд КП «Водоканал». Це фактично буде будівництво нової лінії, тому що зараз у нас, на жаль, очисні споруди збудовані десь в 70-х роках минулого століття, при населенні там 60 тисяч населення нашого міста, зараз у нас більше ніж в два рази. Передбачили депутати також кошти на програму фінансування видатків на пільговий проїзд міським автотранспортом. Це компенсація перевізникам як комунальним, так і муніципальним за те, що транспортують безкоштовно пільговиків. Прийняли рішення щодо отримання кредиту для фінансування закупівлі електробусів в нашому місті. Це також є міжнародні організації, які нам надають можливість придбати саме електробуси для нашого міста. Йде мова про 10 електробусів. Протягом року це будуть відбуватися тендерні закупівлі, буде визначатися переможець, хто надасть найкращу пропозицію, це і буде. Тож десь реалізація може в кінці цього року, може наступний рік. Низка земельних та майнових питань на завершення засідання. Попрацювали депутати плідно, розглянули загалом понад 60 питань порядку денного.